Вітаю, передача «Маю право» до вашої уваги. Нарешті ми відчули прихід весни. Температура повітря вище нуля, день став довший та й майже станули сніги. Разом з тим весна додає роботи представникам екологічної інспекції, якої саме розкажуть гості студії. Сьогодні у нас в гостях Ігор Осадчук, перший заступник начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області, та Юлія Федорова, начальник відділу екологічної інспекції у Вінницькій області. Я вас вітаю. Доброго дня. Отже, які першочергові завдання постають перед представниками екологічної інспекції наразі, коли прийшла весна, коли розпочався березень, і, власне, погодні умови диктують свої умови? Саме становленням снігу дійсно додається роботи працівникам Державної екологічної інспекції, а саме в цей період ми розпочинаємо і проводимо щорічну операцію «Це першоцвіт», тому що з підвищенням температури і таненням снігу саме з'являються рослини першоцвіти, і в тому числі такі, які занесені до Червоної книги. Це насамперед перша така наша ластівка весняна, це підсніжник білосніжний, який, на жаль, недобросовісні люди використовують в своїх комерційних цілях з метою збуту, з метою отримання прибутку. Ми вже неодноразово попереджали і проводили акції в цьому питанні, роз'яснювальну роботу, проте деякі громадяни цього не розуміють, і тому, коли працівники Державної екологічної інспекції складають на них протоколи за частиною, за статтєю 88 прим. 1, частиною 2, це збір рослин першоцвітів, занесених до Червоної книги, і вони, коли приходять в суд, то там з'являються крокодилі чи сльози. Чому? Тому що штрафи досить немаленькі. Мінімальна сума штрафу становить 1700 гривень і максимальна – 3665 гривень. Тобто це досить значно піднялися розмір штрафів в цьому питанні. І крім того, друга половина цієї медалі – це громадяни, які здійснюють збір рослин першоцвітів. Це така є стаття адміністративного кодексу 90, яка наголошує на те, що забороняється збір рослин першоцвітів, в тому числі занесених до Червоної книги. Штрафи там становлять від 310 до 510 гривень. Але крім штрафу за збір рослин першоцвітів, ще передбачена майнова відповідальність, тобто відшкодування майнової шкоди, завданої незаконним збором рослин першоцвітів. Тобто за кожну рослинку має ще додаткова рослину, якась оплата прийти? Так, це від 31 до 62 гривень. Уявіть, якщо за одну квіточку, за одну 30 квіточку, або 60 так. гривень. Уявіть, якщо в букетику 20 квітів і навіть по 31 гривні, це ще додається автоматично 600 гривень. І друга рослина, яка у нас зазнає таких катастрофічних втрат і виснаження, це цибуля ведмежа, або, як в народі просто кажуть, це черемша. А вона занесена так? Так, да, цибуля ведмежа занесена. Це... Тому що за підсніжник, мабуть, всі з дитинства знають, що це червонокнижна рослина, і її не можна ні в якому разі виривати. А за черемшу я не впевнена, що люди знають. Зараз чого, ми якраз і чого детальніше саме скажемо, ці рослини так, обидві занесені до Червоної книги? Тому що вони є вразливими видами. Тобто вони якби і достатньо в природі, але зазнаючи от таких масових виривань і знищення, вона скорочує свій ареал перебування. І в подальшому це може призвести до того, що ми їх можемо показувати майбутнім поколінням лише на малюнках. А, до речі, ось ці рослини, ну, за моїми власними спостереженнями, ростуть не в усіх лісах. Підсніжник є тільки, я не знаю, від чого це залежить, від ґрунтів, власне, від чого залежить те, що не в кожному лісі є і та сама черемша, і є той самий підсніжник. Ну, звичайно, це є біологічні особливості обох видів. Тобто там повинні бути певні ґрунтові, певні кліматичні умови, певний набір поживних речовин, де вони от власне, саме... Власне, тому вони таку цінність представляють, мабуть, що не скрізь ростуть, так? Ні, вони досить поширені рослини, але вони вразливі види через те, що вони витримують оце антропогенне навантаження дуже сильне, сильне виривання. І це виривання виривається не вся рослина, а частина рослини. І той корінець та бульбочка, яка залишається в ґрунті, вона внаслідок цього виривання потім затікає, загниває і фактично рослина зникає. Так. Якщо навести такий приклад, то
Я мешкаю в Вінниці з самого народження, і от в лісопарку, практично біля самого лісопарку, біля зупинки лісопарку, колись росли підсніжники. На сьогоднішній день їх практично там немає, вони знищені. Саме людьми. Ну так, вже ну, тим більше, чим ближче до міста, тим більше інтенсивніше, скажімо так, їх. Хоч кожен хоче, хоч одну помилуватися, але шкода така неперевершена відбувається. Якщо ми говорили про відповідальність за зрив підсніжників, за Черемшу, така сама відповідальність так чи дещо інша? Так само. Тобто це стаття, яка визначає, що за види занесені до Червоної книги України. Це щороку дійсно такі проводяться акції, щороку і попередження, і щороку людей штрафують. Разом з тим це не зупиняє. Все ж таки, порівняно з попередніми роками, якісь тенденції на позитив є, чи взагалі ніяких змін? Відповідальність людей така не лякає. Чи все ж таки зміни є? Зміни є, відбуваються. Ну, по-перше, я хочу сказати, що от нами за роки вже проведення цих операцій, ми вже визначили такі місця, де найбільше скупчення саме торгівців рослинами відбувається. Це і Вороновиця, це і біля Хмельника там є в лісі, така сама, да, там оце, на цій трасі теж відбувається масова. Така ділянка дороги, де масова торгівля, стихійна торгівля. Да. Це і Жмеринський вокзал, як не прикро, але там як перевалочна база, тому що там саме грузиться Черемша, яку везуть і до столиці, і до Вінниці. От. І ці місця ми ну, якби посилено контролюємо. От, хочу сказати, що порівняно з минулими роками кількість продавців рослин першоцвітів насамперед місті Вінниці набагато зменшилась. Чому? Тому що ми не одинокі в цьому питанні. Ми проводимо спільні заходи і з муніципальною поліцією, і з патрульною поліцією. Тобто, це така планова робота приносить свої результати. Так. І вже в цьому році ми провели одну таку перевірку, буквально позавчора. Слава Богу, що ми не виявили жодного продавця. Тобто, видно, ще кліматичні умови ще такі, що рослини. Ще під снігом. В лісі все ж таки снігу багато, і ще рослин немає. Я хотіла запитати, дивіться, завжди є пропозиція, коли є попит. Власне, якби не купували, то б не було б потреби і виривати на продаж. Відповідальність несе лише продавець, чи той, що людина, яка купує таку квітку червону книжну, також несе відповідальність? Чи не передбачено? Статтею передбачено скуповування та продаж. Тобто, по великому рахунку, і сторона, яка продає, і сторона, яка купляє, вони обидва здійснюють адміністративне правопорушення. Тому я хотів би, маючи таку чудову нагоду, звернутися до всіх громадян нашої області про те, щоб ви не сприяли незаконним торгівцям рослинами першоцвітами. Тобто, по можливості, обходьте їх стороною. Якщо маєте сміливість, то зробіть їм зауваження. Якщо ж ні, то, будь ласка, телефонуйте до Державної екологічної інспекції. На сайті є там телефон гарячої лінії. Ми готові працювати з усіми верствами населення і боротися з цим таким ганебним явищем. А якщо хочете помилуватися квіткою, то просто вийдіть до лісу і подивіться на них. Так. Це важливо, щоб люди усвідомлювали, що відповідальність обох сторін має бути. І, можливо, тоді дійсно ситуація зміниться. Ще одне запитання з цього приводу. Якщо пересадити підсніжник, він, мабуть, може приростися і в домашньому, приростися десь на городі, власне кажучи. Чи бувають випадки, коли люди вирощують в домашніх умовах таку квітку і продають потім? Чи це не дозволено також? Якщо брати відповідно до законодавства, то вилучення з природного середовища рослин, особливо занесене до Червоної книги, повинно відбуватися лише за дозволом Міністерства охорони навколишнього природного середовища. І таке вилучення дозволяється лише в наукових цілях. Тобто пересаджування цілих рослин і вирощування їх на присадибній ділянці – це так само незаконна діяльність, яка тягне за собою ту саму адміністративну відповідальність за торгівлю. Тобто сказати, якщо продавець каже, це я собі вдома виростив, це, в принципі, не може звільнити його від відповідальності, тому що в будь-якому випадку це порушення, і цю рослину він взяв не де інде, а лише в лісі. Так.
Зрозуміло. Які все ж таки кроки мають бути впродовж весни, впродовж цього періоду, які плани на цю весну, аби боротися з таким явищем? Ну, перш за все, ми склали план спільних заходів, туди залучили і представників лісогосподарських підприємств, і представників громадськості, і представників поліції. Тобто всі зацікавлені органи, які, в принципі, на яких покладено обов'язок контролювати ці всі питання, от, ми плануємо працювати разом і боротися по максимуму, скільки хватить наших сил, скільки хватить наших можливостей з цим торгівлею і збором рослин першоцвіття. Ми будемо сподіватися, що і будуть допомагати свідомі громадяни, і в першу чергу будуть відмовлятися від купівлі. Ну, чудових відмов немає, дуже, дуже вони гарні, але утриматись від такої покупки – це означає спасти рослину в нашому лісі. Крім першоцвітів, черемші, які ще рослини, які ростуть на території області, захищені законом, і на що б ви хотіли? Можливо, пізніше вони почнуть рости, але вже, оскільки ми зачепили цю тему червонокнижних рослин, аби люди розуміли і усвідомлювали, де треба бути уважними і впродовж літа, і осінь. Ну, крім оцих двох, що я сказав, хотілося б ще відмітити, є ще така рослина сонтрава черніюча. Вона теж одна із перших ранньоквітучих рослин. От, шафрани всіх видів. Це теж всі рослини, які занесені до червоної книги. Їх ареал поширення не такий значний, як пісніжники і черемши. І тому виривання навіть одної рослини – це вже призводить до того, що ми втрачаємо просто наше біологічне різноманіття, і ми скорочуємо ареал їх поширення. От, то це такі, крім того, ще можна назвати і клілю лісову. От такі у нас є цікаві рослини, їх дуже багато, різноманітні, вони надзвичайно гарні, вони милуватися ними одне задоволення, і краще отримати естетичне задоволення, ніж тимчасове, п'ятихвилинне чи одноденне. Тому що всі рослини, оці, які ростуть в природному середовищі, вони не витримують після зривання довгий час, вони просто в'януть і відправляються на смітник. Ви правильно сказали, що це дуже короткотривале задоволення, скажімо так. Коли сходять сніги, разом з тим, що ми бачимо прекрасні квіти, які починають пробиватися, починає з'являтися ще одне таке не дуже приглядне явище, як сміття. На жаль, шкода, але це констатація факту. І в місті, і за межами міста, ось на вихідні довелося виїхати за межі міста, і на полях, і в тих самих лісах, ну, от видно. Наскільки це проблема, і які кроки буде впроваджувати чи впроваджує екологічна інспекція з цього приводу? Так, да, дійсно. Ми говорили про приємне, про підсніжники, які милують око людини після танення снігу, але ви також звернули увагу, і я теж, коли була на святах, виїжджала за межі міста, теж побачила, це я називаю підсніжники сьогодення, несанкціоновані звалища побутових відходів, які ми спостерігаємо обабіч дороги. І так, дійсно, що екологічна інспекція також вже декілька років поспіль проводить, залучається до проведення благоустрою в межах населених пунктів Вінницької області. І також, починаючи з 1 березня, ми вже почали проведення рейдових перевірок на території Вінницької області. Ми плануємо охопити повністю всі райони, проїхати по максимуму і поспілкуватися з кожним представником органу місцевого самоврядування, і поспілкуватися, і проводити рейдові перевірки по виявленню несанкціонованих сміттєзвалищ. І в разі виявлення несанкціонованих сміттєзвалищ притягувати винних осіб до адміністративної відповідальності. Тому що також в Кодексі про адміністративні правопорушення є передбачена відповідальність статтею 82. І там також хочу наголосити, що адміністративні стягнення є не зовсім малими. На громадян від 340 до 850 гривень, а на посадових осіб 850-1700 гривень. Але, на жаль, хочу зазначити, що, ну, на мою думку, ні адміністративні стягнення, ні роз'яснювальна робота не настільки впливає, і ми все рівно кожного року стаємо свідками цих несанкціонованих сміттєзвалищ.
Так, в минулому році протягом 2 місяців проведення цих заходів по благоустрою нами було притягнуто більше 118 осіб до адміністративної відповідальності. І сума штрафів накладених сягала більше 45 тисяч. Тобто, а які, щоб на вашу думку, було все ж таки більш дієве і впливове, аби покращити ситуацію? Все ж таки, ви кажете, попри і штрафи, ситуація не зміниться. Які б кроки були б дієвими? Ну, насамперед, я вважаю, що потрібно створити необхідні умови. Тобто, от я хочу наголосити, в нас на території Вінницької області нараховується більше 80 місць видалення твердих побутових відходів. І з прикрістю хочу наголосити, що ні одне з цих місць видалення твердих побутових відходів не утримується і не експлуатується відповідно до вимог природоохоронного законодавства. Тобто там і відсутні відповідні огорожі, що сприяє розвіюванню литких фракцій відходів. Відходи, як правило, не пересипаються. Дуже часто в деяких селах малих навіть сам очільник села не весь час знає, де в нього це місце видалення твердих побутових відходів і що там робиться, і чи є там під'їзні шляхи, і чи самі люди, які проживають в цьому населеному пункті, знають, куди потрібно викидати сміття, яке утворюється в процесі людської діяльності. І я ще хочу наголосити про те, що ми всі спостерігаємо з тим, що з кожним роком у нас сміття, воно вдосконалюється і стає більш вимогливим і вимагає більше таких засобів для того, щоб правильно його утилізувати. Тобто, в першу чергу, повинно бути створення умов, повинні бути чітко визначені місця, чітко повинно бути ці місця повинні використовуватися так, як це повинно відповідати закону України про відходи. Далі повинна бути роз'яснювальна робота. Тобто, дуже часто люди в нас просто не знають. І навіть от ми зі своєї сторони стикаємося з таким питанням, коли приїжджаємо десь в якісь населені пункти, які більш віддаленіші від обласного центру, то люди кажуть, в мене сміття немає. Тобто люди ще як звикли собі, що все можна спалити, все можна захоронити. А все, що не горить, то можна викинути в яр. Да, можна викинути в яр. І я ж кажу про те, що на сьогодні ми бачимо про те, що сміття вдосконалюється, і для того, щоб його викинути в яр, це не є остаточно, що його як правильно утилізувати. Це шкода природі в будь-якому випадку. І третє, вже як після цього потрібно все ж таки ще більше збільшувати штрафні санкції. І я, до речі, дуже часто цікавлюся досвідом, міжнародним досвідом, то от я читала в Польщі, от в них, от хочу наголосити ще також, що з 1 січня 2018 року вступила в норма закону про те, що заборонено захоронювати несортоване сміття. І от я читала досвід Польщі, в них сама оця процедура розпочалася ще з 2000 року. І на сьогодні у них лише 97% охоплені сортуванням. Тобто все рівно є 3% населення, яке не сортує. Майже 20 років минуло, все рівно важка процедура, да. Така не просто. І в них, наприклад, там також в них є так звані муніципальні поліції, які в них там, наприклад, є бак для складування сміття. Якщо вони виявляють, що там не сортоване сміття, то збитки виставляються на весь будинок. Тобто люди вже самі визначають, ділять на всіх, і збитки там немалі. А в нас, в принципі, все ж таки... Тобто, попри все, цю роботу необхідно починати, і починати з малого, і кожна людина повинна усвідомлювати відповідальність і свою, але, в принципі, ці обов'язки покладені на органи місцевого самоврядування, наскільки я розумію, так? Так, дійсно, да. Є, в законі України є стаття 21, де чітко прописані, які є вимоги до органів місцевого самоврядування, які повинні проводити і роз'яснювальну роботу, які повинні створювати комунальні підприємства, які на їх території будуть займатися збиранням, вивезенням твердих побутових відходів, які повинні забезпечувати умови для того, щоб люди сортували сміття, які повинні створювати адміністративні комісії, і в разі, якщо виявляються якісь порушення, вони повинні також делегувати
комусь повноваження для складання протоколів за статтею 152 «Порушення правил благоустрою в межах населеного пункту», які повинні розробити правила благоустрою в населеному пункті, де чітко розробити, де чітко визначити місця складування твердих побутових відходів, місця, де можна, наприклад, там відсортоване сміття, макулатуру, склобій, пластикові пляшки. Тобто це все воно покладається на органи місцевого самоврядування, які повинні створювати всі необхідні умови для того, щоб населення чітко виконувало знало цю норму, знало і виконувало. До речі, хочу ще зауважити, що такий позитивний досвід у Вінницькій області є. Це саме Вінницька міська рада. Це дуже приємно. Тобто муніципальна поліція там з населенням працює дуже щільно. Вони всі, хто не уклав договір на вивезення твердих побутових відходів, притягують до адміністративної відповідальності саме по статті 152, це порушення правил благоустрою. Тобто вони прекрасно розуміють, що людина, яка не уклала договір, не платить за вивезення сміття, це сміття не носить в контейнер, або навіть якщо її носить, то не завжди. І це сміття попадає в навколишнє природне середовище, не на полігон, не на сміттєзвалище. Спеціально визначені місця, а де інде. Так. Тут, перш за все, моя така думка особиста, що треба проводити навчання з і головами об'єднаних територіальних громад, і сільськими радами, які залишилися, і міські ради, на жаль, не всі розуміють, не всі знають, що треба робити з побутовими відходами. Ми готові допомогти в цьому, і муніципальна поліція, я думаю, теж буде тільки задоволенням на це піде, для того, щоб провести такі навчання, щоб роз'яснити, що треба робити, як організовувати схеми санітарної чистки, як утримувати сміттєзвалища і полігони. Ну, шкода, що такий досвід невеликий, але приємно, що він вже є позитивний. Це вже добре, є початок і це вже добре. Він не дуже невеликий. Тут чого? Тому що багато обласних центрів приїжджають саме в Вінницьку міську раду. Маю на увазі територіально, що не так багато населених пунктів охоплені все ж таки такої діяльності і де організовані вже такі моменти. Так, ну вже є, що в цих, я перепрошую, в об'єднаних також створюється, от в Якушинцях також там об'єднана територіальна громада, і там також вони створили муніципальну поліцію, муніципальні інспектора, які також спочатку ходять, попереджують, роз'яснюють людям, як потрібно, що робити, а вже потім, в разі, якщо вони ігнорують попередження, то притягують до адміністративної відповідальності. Ну, якщо такими темпами підемо, то сподіваюся, що ми трошечки переженемо Польщу, і для того, щоб створити такі сприятливі умови, принаймні у нас в області, не потрібно буде десятки років, а найкоротший термін ми це досягнемо. Власне, для цього що необхідно зробити, щоб ви побажали громадянам, щоб дійсно оцеї мети ми досягли найкоротшими термінами, аби було і помилуватися оку квіткою гарною, і щоб у нас не було сміття на вулицях. Будь ласка, кілька хвилин, тому що у нас завершується ефірний час. Ну, перш за все, треба це ввести на рівні школи. І навіть з початкової школи є дуже прекрасні навчальні ігри, які вчать дітей сортувати сміття. Далі, ну тут екологічна свідомість громадян повинна також бути і через соціальну рекламу, через екологічні якісь ролики доносити громадянам, що навіть оце сортування, яке зараз проходить в Вінниці на сухі і вологі, це вже полегшує роботу по сортуванню, це раз. І по-друге, це дає змогу не підвищувати тарифи. Тобто це кожен громадянин має розуміти, що те його б'є по його карману також, тому що отримання полігону, де не сортоване сміття, це набагато воно обходиться дорожче, ніж захоронення тої залишків, які вже там непридатні для повторної переробки. Ну і що стосується рослин першоцвітів, також тут тільки від свідомості громадян залежить. Я розумію, що економічна ситуація в країні така, що вона, на жаль, не сприяє цьому розвитку, але все ж таки перед тим, як зірвати ту квитку, краще 10 разів поміркувати і подумати чи більше користі, чи шкоди принесе. Про майбутнє покоління раз, і про друге, про свою також кишеню. Безперечно, це два. Однозначно. У вас кілька слів додати? Так, я хочу сказати, от особисто я хочу милуватися квітами і хочу дихати свіжим повітрям і пити чисту воду. І я думаю, що кожна людина цього хоче. І тому я хочу побажати, щоб кожна людина дійсно залишалася людиною. І
робила все так, як вона хоче, щоб було для неї. Я думаю, що кожен з нас не хоче жити десь в якихось поганих життєвих умовах. Сподіваюсь, дійсно, наші глядачі дослухаються до порад, будуть свідомими і будуть все робити для того, аби ми жили дійсно в екологічно чистому просторі, в гарному світі, де гарно і приємно перебувати. Я дякую гостям студії. Сьогодні, нагадаю, були Ігор Осадчук, перший заступник начальника Державної екологічної інспекції Вінницької області, та Юлія Федорова, начальник відділу цієї ж інспекції. Дякую, що прийшли, знайшли годину і завітали до нас в студії. Дякую, шановні глядачі, що були з нами. На все добре.